Ангела Меркель розповіла про політику партії. Федеральний канцлер Німеччини перерахувала пункти програми, з якою християнські демократи підуть на парламентські вибори. Головний акцент зроблений на фінансах. Політична сила обіцяє сплатити старі борги і не робити нових. Серед інших планів – повністю подолати безробіття. І на цьому шляху партія вже зробила вагомі кроки, запевняє Меркель. Наші цілі дуже амбітні, але на ринку праці спостерігається пожвавлення. Мене обрали канцлером 2005-го. Тоді кількість безробітних сягала 5 мільйонів. Наразі роботи не мають менше 3 мільйонів людей.